На вулиці, на роботі та навіть в магазині люди мають знати та відстоювати свої права. Наталії Головач часто доводилося захищати себе, опираючись на Конституцію України. Своїми знаннями про права людини ділиться із друзями та рідними. Вони мені розповідали про те, що просто до них підходили і ввічливо просили про те, що, будь ласка, там не знімайте або не фотографуйте. От деякі мої друзі просто не знали про це, про те, що насправді це дозволено і тут немає нічого такого. Дівчина вирішила перевірити, наскільки добре вона знає свої права, а тому взяла участь у всеукраїнському правовому диктанті. Серед учасників і студенти, викладачі, юристи та просто пересічні рівняни. Навчаюся на третьому курсі юридичного факультету, і тому що це мені самому цікаво прийти і перевірити свій рівень правової освіти. І так як я є студентом юридичного факультету, буду здавати от літом ЗНО на вступ в магістратуру, і це так як буде практика мені прийти і перевірити свої знання. В першу чергу, щоб підтримати моїх студентів, от вони знаходяться, це студентки Рівненського аграрного коледжу, і заразом перевірити свої знання, наскільки я гарний їх викладач. Щоб дізнатися, можливо, щось більше, навчитися чогось більше і взагалі, які в мене знання перевірити. Під час диктанту спікер зачитував запитання та три варіанти відповідей, а учасники замальовували відповідне поле. В який термін має бути закінчене досудове розслідування злочину в кримінальному провадженні? Їздячи по від найвіддаленіших закуточках Рівненської області, ми бачимо дуже низький і вкрай низький рівень правової свідомості населення. Вирішили провести правовий диктант для того, щоб кожен для себе міг перевірити свої знання, дізнатися, чи він може захищати свої права, на якому рівні він може ці права захищати і відповідно для себе все встановити. Такий диктант проводиться вдруге цьогоріч. Він відбувся одночасно у 24 регіонах України. Інеса Пославська, Дарина Гапонюк та Назар Забайда. Новини Рівного.